Коротше, ми вже виїхали з Ужгорода, це значить, що наші пригоди почалися. І вирішили виїхати до Невицького замку, він там на горі. Зараз подивимося, як ми будемо туди шкребтись. О, виїхав до Невицького замку. Ну, підйомчик такий нормальний. Ну, Павлуха бідний там по-любому страдає ужасно. Я йому взагалі не завідую. Далі вже йде пішохідна частина. Бо сюди з великами тут прийдеться їх тарабанити довго. Здоровенна штуковина. Видно, реконструкція йде повним ходом. Вот оно чо, вот оно чо. Ох, який краєвид, та ти що. Прапор якийсь, чи то не знаю, німецький, російський, непонятно. Долина така. От такий от Невицький замок. Прикольненько. Камера. Башня на замку. Ну, башню ворота вічно поставили. Так? Да. Ну, тут десь вихід. Тут, мабуть, туалет. Ух, ось зараз треба на тормозах їхати. Швидкість бешено розвивається. Все, коротше, стали ми на ночовку. От у нас річечка, ми вже покупались. Не знаю, ніхера щось не видно. Ну так, чуть-чуть видно. Палаточки поставили. Вогонь горить. Павлуха ходить голий. Комарів кормить. І зараз ми будемо жерти. Я, коротше, буду пробувати таку жратву, їжачок. Не знаю, толчанка, скопчена курка. Коротше, картошка і буби курка. Плюс нажаримо от таких-то сосисок баварських, булки, всі діла, чай. І т.д. і т.п. Наплюємося сімок і ляжемо спати. Ти що скажеш? Добрий вечір. Навіть не можу додати. Скоріше би це все зжерти. Ми якось так. Ми вже давно проснулися, похавали всяких запаришів, типу вівсянки, мюслі. І, коротше, спаковуємося. Дуже класна, чистенька водичка, холодна, як вода. Холодна? Холодна, я так і думав. І зараз спаковуємо рюкзачки свої і виїжджаємо туди на дорогу. І погнали на перевал. Ось такі от діла.